Війна Росії проти України пробудила нашу націю. Ми об'єдналися, як ніколи раніше. Схід і Захід, Північ і Південь. Тепер ми всі єдина незламна країна. Всі як один ми прагнемо відстояти свою землю і право на існування як суверенна, незалежна держава. Найхоробріші чоловіки борються з ворогом на передовій. Найсміливіші жінки всіляко підтримують наших бійців. Навіть найменші знаходять спосіб допомогти у цій боротьбі. Беруть участь у благодійних аукціонах, малюють, займаються рукоділлям, чим долучаються до збору коштів для Збройних сил України. 82-й день у нашій країні триває жорстока війна. І як би ми не втомилися, не можемо розслаблятися, адже попереду ще багато кроків до перемоги. Зараз нашим бійцям на передовій необхідна не тільки зброя, їжа та ліки, а й військова маскувальна сітка. Здається, така дрібниця, а здатна зберегти не одне життя. Як відомо, вона широко застосовується для маскування озброєння, військової техніки та інженерних споруд на фоні місцевості, рослинного покриву від різних методів розвідки противника. У перші дні війни маскувальні сітки для наших захисників активно плели волонтери, школярі та всі ті, хто міг до цього долучитися. Зараз чомусь тенденція плетіння сіток значно знизилася, хоча в них все ще є потреба на фронті. У навчальних закладах області поступово розпочинається навчання. Відповідно, вчителі та учні, які найчастіше виступали ініціаторами плетіння маскувальних сіток для військових, припинили це робити. Пониження активності спостерігається у всіх регіонах Закарпаття. Проте, якщо одні плетуть не так активно, то інші не роблять цього зовсім. Причини неоднозначні – чи то не вистачає матеріалів і вільних рук, чи то ентузіазму. Мабуть, уже раз і мирилися з тим, що війна, і далі займаються своєю справою. Перші декілька тижнів дуже багато людей долучалося. Зараз менше, і, на жаль, сіток у нас дуже багато просто, але ми не встигаємо їх робити, бо не маємо ніколи з чим або нема кому. В обласному центрі долучитися до благої справи можна в ректораті Ужгородського національного університету та Падіюні. Матеріал, в першу чергу, плести саму сітку, бо ми її плетемо з нитки. Гроші або купити нитку можна на базарі, десь таких господарських магазинах. Ну і власне матеріал, це завжди актуально. І руки теж робочі, лише Аналогічна ситуація і в Тячеві. На базі місцевих шкіл педагоги і учні, місцеві жителі і вимушені переселенці спільними зусиллями виготовляють маскувальні засоби. Ми постійно плетемо без зупинку. Щодня почти зранку з 9 до вечора, до 8-9. Нам потрібно матеріали, нам дуже потрібні матеріали, тому що ми матеріал красимо. Нам треба такі матеріали, як наволочки, простині, пододіяльники. Ми це все красимо, є людина, яка красить, це все стирається, полоскається, дуже довгий процес. А в Хуській громаді, крім маскувальних сіток, виготовляють ще й кікімори. І одяг для військових, таке все, як сітка, воно йде суцільне полотно, якби таке поплетене, а маскувальна сітка, а кікімора, то такий одяг маскувальний на бійця. Маскувальні сітки того тижня плели. А в Хусті знаю, що плетуть маскувальні сітки у медколеджі. Що ж до інших регіонів області, серед яких і Мукачево, ситуація незрозуміла. Частина українців продовжує робити добрі справи та підтримувати наших захисників, а частина повернулася до буденного життя. Українські військові щодня боронять наш спокій і мирний сон. У свою чергу ми можемо віддячити їм, елементарно допомігши ретельніше замаскуватися від ворога. Це заняття не відбере багато сил та коштів, адже використовувати для плетіння можна будь-яку тканину, навіть старий непотрібний одяг темних кольорів. Головне, щоб матеріал був цупким. Плетіння сітки не потребує особливих умінь і навичок. Зробити це правильно зуміє будь-хто. А в інтернеті можна знайти безліч підказок, як зробити це краще та надійніше. Зрештою, для нас це лише кілька хвилин, присвячених цій простій справі, а комусь це може врятувати життя. Тож закликаємо всіх небайдужих відновити традицію плетіння маскувальних сіток для українських військових та долучитися до цього заняття. Разом захистимо тих, хто щохвилини захищає нас, наш спокій та мирний сон.